пустка у центрі села. Мова йде про невеличку школу у Тарасово, яка на сьогодні занепадає, а мешканці бідкаються, що дітям та молоді немає куди себе подіти. За 30 років, оскільки ця школа дана існує, от вона занепадає, підлога дерев'яна прогнила, молоді нема де подітися, мекпунт був і той забросили, коротше. Влада ні, абсолютно нічого, молодь по магазинах сидить, немає де посидіти, якогось більярдного стола чи хоча б теніс поіграти якийсь. От, ну, от серйозно, немає де після роботи додому приходиш чи вихідний, що в магазині ти каву пити стояти. До слова, старостою села є мегадосвідчений управлінець Марія Якубовська. Вона вже рік обіймає цю посаду, а до цього впродовж 30 років трудилася сільським головою. Проте, чи то руки не дійшли владнати проблему, чи заважали обставини, адже мешканці стверджують, що до влади зверталися, а притомної реакції не було. Зверталися і неоднократно, і громадою всі ходили, збиралися, зверталися, але, ну, як бачите, ніяких дій не роблять, нічого. Ну, просто забили, коротше, на це все і все. Тобто, людям, ну, людей ніхто не слухає, вони в своїх інтересах діють. Натомість Марія Якубовська на нещодавніх зборах громади запевняла, що давно планує довести школу до ладу, аби громаді було де збиратися, а дітям розважатися. Сьогодні ж частину приміщення віддали під фельдшерсько-акушерський пункт. Проте інша, а це майже 300 квадратів, пустує. Тут протікає дах і немає електрики. Марія Якубовська додає, що провели опитування дітей та батьків, аби визначити, які секції вони бачать в школі. Серед найбільш розповсюджених – заняття іноземними мовами, декоративним мистецтвом і танцювання. Спортивні гуртки. Починати треба з даху, але ми хотіли знати, що ви все-таки хотіли тут бачити. Ми провели опитування батьків, батьки дали відповіді дітям, діти принесли в школу. Значить, є в нас ці результати опитування, хто хотів діти чим займатися. Багато дітей хочуть займатися іноземними мовами, більшість дітей, потім творчим мистецтвом, і друге – це спортивними гуртками, і третім – творчим мистецтвом. Тепер, до кінця року, місцеві владці обіцяють віднайти кошти і відремонтувати приміщення, аби батьки вже самі могли організувати секції. Ми ж зі свого боку спостерігатимемо, чи дотримує свого слова староста. Адже не так давно кошти на придбання новенького авто для Заборозького сільського голови знайшли. Ймовірно, мають знайти їх і для гострих громадських потреб. Зоряна Жильчук, Микола Гусар, Сфера ТВ.